The Satanic Bible by Anton Chandler LaVey. The Nine Satanic Statements. Дев'ять сатанінських гріхів. Satan represents indulgence instead of abstinence. Сатана репрезентує потурання замість стриманості. The second satanic statement. Satan represents vital existence instead of spiritual pipe dreams. Сатана уособлює життєве існування замість духовних мрій, пустих мрій, скажімо так. Третя заповідь. The third statement. Satan represents undefiled wisdom instead of hypocritical self-deceit. Сатана уособлює неоскверненну мудрість замість лицемірного самообману. The fourth satanic statement. Satan represents kindness to those who deserve it instead of love wasted on ingrates. Сатана уособлює доброту до тих, хто її заслуговує, замість любові, витраченої на недоброзичливців. Satan represents vengeance instead of turning the other cheek. Сатана уособлює помсту замість того, щоб повернути іншу щоку. The sixth statement. Satan represents responsibility to the responsible instead of concern for psychic vampires. Сатана представляє собою відповідальність для відповідальних замість турботи про психічних або енергетичних вампірів. Сьома заповідь. Satan represents man as just another animal, sometimes better, more often worse than those that walk on all fours, who, because of his divine spiritual and intellectual development, has become the most vicious animal of all. Сатана представляє людину просто як іншу тварину, іноді кращу, частіше гіршу за тих, хто ходить на чотирьох лапах, твариною, яка через свій божественний, там, духовний, інтелектуальний розвиток стала найнебезпечнішою, the most vicious, такою найзлішою твариною з усіх. Satan represents all of the so-called sins as they all lead to physical, mental or emotional gratification. Сатана представляє собою всі так звані гріхи, і якщо вони ведуть до психічного, розумового чи емоційного задоволення, але, вітаю, мій дорогий друже, бачу ваше повідомлення, але не варто оцю заповідь розуміти як вседозволеність, тому що Антон Шандор Лавей написав сатанинські гріхи, де він заборонив вчиняти злочини. І злочин – це не є категорією, як такого християнського гріха. Це те, що просто-напросто
негідне за філософією Лавея звання сатаніста. Така людина не має права фактично на вільне існування, якщо вона вчиняє злочини. Тому сатаніст не має права робити злочини, вбивати інших людей, там, гвалтувати чи робити якісь ще преступні діяння. І останнє, the last statement. Satan has been the best friend the church has ever had, as he has kept it in business all these years. Satan has been the best friend the church has ever had, as he has kept it in business all these years. Сатана був найкращим другом церкви, найкращим із якого вона коли-небудь мала, оскільки він, тобто Сатана, підтримував її бізнес всі ці роки. І отак спонтанно я розпочинаю перший урок для мого дорогого учня Олега. І це категорія відео English for Beginners for my student Oleg. Дорогі Олег, я вас вітаю. Це англійська для початківців, для вас саме, як я вам і говорив, як ваш вчитель. Ви бачили мову оригіналу сатанинської Біблії Антона Шандора Лавея? Для того, щоб читати сатанинську Біблію в оригіналі, ви повинні вивчати англійську мову. You must learn English. Коли мені було 25 років, як і вам зараз 25 років, я взагалі не володів англійською мовою. В університеті я, як студент Deutsch, я вивчав німецьку мову. І я взагалі не знав, не вмів читати книги, говорити, мислити англійською мовою. Для мене це був непосильний тягар. Непосильний. Де здавалося, що це пекло, яке, ну, я не зможу пройти. І я у цей час був у відчаї. Бо в мене немає здібностей до англійської мови. Розумієте? Задатків як таких немає. Ця мова мені найгірше давалася в школі. Я ненавидів англійську мову. I hated English language. Але я зрозумів, я усвідомив вже в той час, що сила в протилежності. А наше старіння – це також наша сила. Our oldness is our power, dear Oleg. You must remember this wisdom for all your life. Для всього вашого життя ви повинні пам'ятати цю мудрість, що наша сила в старості, у нашому старінні. І ми повинні розвиватися. І от я вирішив тоді, коли мені було 25 років, з нуля розпочати вивчати англійську мову. Мені було титанічно, пекельно боляче і важко. До відчая. Я думав, що я помру, тому що як я не намагався. У мене нічого не виходило, і тоді я пішов вчитися на вчителя англійської мови на другу вищу освіту. My second higher education is a teacher of English and foreign literature
Моя друга вища освіта, вчитель англійської мови та зарубіжної літератури. Of course, my English is not perfect. Звичайно, моя англійська недосконала. But my motto is, no day without English. English is my life, dear Oleg. And I hope one day you will speak English like a native speaker. I believe in you. Я вірю в вас. Вірю, що одного дня ви зможете розмовляти англійською мовою, ніби ви носій англійської мови. Like a native speaker. У цих уроках я поділюся з вами своїм досвідом. You will know my experience. How to learn English. Я поділюсь з вами, як вивчати англійську мову своїм досвідом. І крок за кроком, теж фактично з нуля, ви зможете володіти англійською, а це буде ключ до вашого щасливого майбутнього. При тому пам'ятайте це правило. Our oldness is our power. Наше старіння, дорослішання – це наша сила. Тому не бійтеся вчитися в дорослому віці. Remember, dear Oleg, knowledge is power. Power is knowledge. Пам'ятайте, дорогий Олег, сила – це знання. Знання – це сила. Let's start our lesson one. Розпочнемо наш урок один. І так, у цьому спецкурсі нам буде необхідна книга, ви будете її бачити. С.М. Куриш, О.Г. Рудан, англійська мова для учнів першого класу. Ми будемо займатися цією книгою, бо вона була для мене одна із перших, коли я її вивчав з нуля. Далі. Нам необхідна така буде книжечка. Easy English. Легка англійська мова. Start a book. Книга для старту. Така стартувальна книга. Бачите? Хлопчик показує. Head – голова. Leg – нога. Hand – рука. Foot, стопа ноги, ear, ухо, tail, хвіст. От, розпочнемо з цих двох книг. А потім, наприклад, оцю книгу застосуємо. English through communication. Англійська мова через комунікацію, спілкування. Ви повинні знати, що в англійській мові 26 літер. Ось вони. The ABC. Англійський алфавіт. Притому в англійській мові 6 букв позначають голосні звуки. A, E, I, O, U, and Y. 20 інших букв, вони це приголосні. Ну, буква Y, оця, вона буває як приголосний, як голосний. А W, буква W, от вона самостійно означає приголосний звук, але використовується і в складі дифтонгів, що позначають голосні звуки. Книга ця, значить, хто тут у неї автор, я вам скажу. Тетяна Жирова, Василь Фадієнко. Школа, видавництво, 2013 рік, 96 сторінок.
Easy English. Легка англійська. Ну, тут... Так, ми не передруковуємо, тому, надіюся, це не буде порушенням авторських прав, що я буду вам показувати якісь фрагменти цієї чудової книги для того, щоб вас вчити. Тут, ви бачите, є contents, зміст, ключові теми, greetings, привітання, politeness, вічливість, wild animals, дикі тварини, my family, моя сім'я і так далі. Отже, багато тих, хто починають вивчати англійську мову, не можуть все життя рухатися до вільного оволодіння, тому що вони не розуміють логіку англійської мови, яка, Олег, зовсім інша, чим логіка української чи російської мови, тобто слов'янських мов. Адже в англійській мові слова пишуться, здавалося б, нашому мозку не так, як вони читаються. Але це помилка насправді. Наш мозк просто не розуміє алгоритму. Ви повинні обов'язково розуміти, навіть не те, що запам'ятати на пам'ять, ви будете передивлятися ці уроки, які я залишив в інтернеті, щоб ви побачили мій шлях, який я самостійно, як самоучка, пройшов, мені було дуже важко, складно, от, а ви вже будете знати ці кроки, і вам так важко, я надіюсь, не буде. Дивіться, перша літера A. Sorry for my pronunciation, вибачте за мою вимову, можливо, у мене не дуже вона гарна, і є акцент, звичайно. Літера A має декілька варіантів читання. Перший варіант у відкритому складі. Якщо в англійському слові після літери A буде приголосна літера, а потім Олег після приголосної голосна, то тоді ми повинні розуміти, що це відкритий склад. І літера буде A читатися так, як вона називається. A – face – обличчя. Face – обличчя. Cake – торт. Чому так? Тому що, Олег, бачите, після A іде приголосна, а потім голосна літера. Можуть бути якісь, звичайно, слова виключення, але у більшості випадків читається саме за таким алгоритмом. My name is Grace. This is my face. That is a cake I like to make. My name is Grace. Мене звати Грейс. This is my face. Це моє обличчя. That is a cake I like to make. Цей торт я люблю готувати. Далі. Наступний алгоритм літери A. Закритий склад. Коли після літери A йде одна або дві приголосні літери. Коли ми бачимо їх в словах, це означає, що склад, Олег, закритий. І літера A вже читається як коротке E. Cat – кіт, hat – капелюк, rat – пацюк. Зрозуміло? Тобто одна літера перша в алфавіті A може читатися у різних словах по-різному. Якщо склад відкритий, голосна, приголосна і голосна, читається як A. Face – cake. А якщо закрита, читається як E. Тобто іде одна приголосна у слові або дві приголосні. This is a cat. It is at the hat. This is a rat.
It is at the hat. This is a cat. Це кіт. It is at the hat. Він в капелюсі. This is a rat. It is at the hat. Це пацюк. Він в капелюсі. Зрозуміло? От самі ключові ази, які потрібно знати. Далі. Наступний алгоритм читання літери A в англійській мові. Олег, якщо після літери A будуть іти дві літери S, double S, то вона читається як А, таке довге, скажімо. Ну, не дуже сильно, але довгувате. Тобто, якщо ми бачимо, повторюю, склад відкритий, A читається як A. Якщо він закритий, вона читається як E. Cat, hat. Якщо після літери A в англійській мові йдуть дві S, double S, вона читається як A. Grass, трава, glass, склянка, glass, склянка, grass, трава. This is a glass. It is on the grass. Grass is so green. My glass is so thin. This is a glass. Це склянка. It is on the grass. Вона на траві. Grass is so green. Трава така зелена. My glass is so thin. Моя склянка така тоненька. Зрозуміло, Олег? Sorry for my pronunciation, вибачте за мою вимову. Далі, Олег. Якщо ж після літери A йдуть дві приголосні літери L, то тоді літера A читається як O. Ball, wall, ball, wall. Do you understand me, my dear student Oleg? That's easy. Це легко. Never give up. Не здавайтеся. Отже, якщо будуть іти дві літери L після A, вона буде читатися як O. I am small and this is my ball. That is a ball. It is very tall. I am small. Я маленький. And this is my ball. It's a мій м'яч. That is a wall. Це стіна. It is very tall. Вона дуже висока. Do you understand me, my dear student Олег? That's easy. Це легко. Це легко. І так, перша літера A в англійській мові може мати чотири, Олег, вимови, тобто чотири правила читання. Якщо в слові після літери A буде йти відкритий склад, тобто літера приголосна, а потім одна голосна, то в більшості випадків вона буде, як називається в алфавіті, A. Так вона буде читатися. Face, cake. My name is Grace. This is my face. That is a cake I like to make. Якщо склад закритий. Cat, hat, rat. This is a cat. It is at the hat. This is a rat. It is at the hat. Якщо після літери A йдуть дві приголосні S, вона читається як А. Grass. Glass. This is a glass. It is on the grass. Grass is so green. My glass is so thin. Якщо після літери A йдуть дві приголосні L, то вона читається як О. I am small and this is my ball. That is a wall. It is very tall. That's easy. Okay. Олег, далі, от дивіться, якщо вже ви це починаєте розуміти, ваш мозок починає це розуміти на рівні автоматизму,
Мій дорогий, то все. Для вас англійська мова уже стане легкою. Але я пам'ятаю, як мені у 25 років це було важко. Як мені це було пекельно складно. Далі. Літера I. Начитається I. Якщо склад відкритий, I-K-E. Наприклад, іде у нас bike, pike, ice. То вона читається як I, так як і називається в алфавіті. Бачите, як і в A було, в принципі. Таке ж саме правило. А якщо склад закритий, то вона читається як I. Pig, pink. Bike, велосипед. Pike, щука. Ice, лід. I – це я також в англійській мові. У нас я – це остання літера в алфавіті, в англійській мові – ні. I – це також означає я. I is for bike. I is for pike. I is for ice. I is so nice. Але ми бачимо, що тут у лапочках I. Тобто це літера. Літера I для велосипеда. Літера I для щуки. Ха. Літера I для ліду. Літера I така гарна, файна, nice. I is for bike. I is for pike. I is for ice. I is so nice. Great. Закритий склад. Pig – свинка. Pink – рожевий. This is my pig. And he is pig. And he is pink. His name is Wink. This is my pig. Це моє поросятко, свинка. And he is, він, he. Тут літературний прийом, в принципі, it в основному, якщо тварина. Але тут літературний прийом у вірші he. And he is big. І він, цей свинка, великий. And he is pink. І він рожевий. His name is Wink. Його ім'я Wink. Чудово, але уже наскільки ми зрозуміли ці елементарні алгоритми, ми зараз будуємо з вами фундамент вашого розуміння англійської мови, і зрозуміючи цю логіку, вам буде легко, мій дорогі. Так, і у нас далі літера І називається в алфавіті. І. А може давати вона е звук і також і. Якщо склад закритий, то літера і дає звук е. Pen, hen, red. Такий короткий звук, скажімо. Pen – ручка, hen – курка, red – червоний. Рудище, говорять. Ну, червоний переважно, red. This is my pen. I drew a hen. It is my pet. And it is red. This is my pen. Це моя ручка. I drew a hen. Я малюю курку. It is my pet. Вона моя улюблена тварина. And it is red. І вона червона. Зрозуміло, так? I drew a hen. Я малюю курку. It is my pet. Вона моя улюблена тварина. And it is red. І вона червона. And it is red. І вона червона. І якщо після літери І буде інша літера І, double І, то тоді
літера І, як читається в алфавіті І, так вона ж, Олег, мій дорогий, і буде читатися в словах. This is a bee. It's on the tree. This tree is green. A leaf is thin. Bee – бджола. Tree – дерево. Leaf – листок. This is a bee. Це бджілка. It's on the tree. Вона на дереві. Тобто on the tree – сидить на дереві, бачимо, да? It's on the tree. Вона на дереві. This tree is green. This tree is green. Це дерево зелене. A leaf is thin. Листочок тоненький. Y. Літера Y. Вона читається часто у словах як I. Sky. Open sky. And do it now. Відкрий небо і зроби це зараз. Fly. Муха. Літати також можна. Look at the sky. Подивися на небо. I see a black fly. Побач чорну муху. And this black fly is flying to sky. І ця чорна муха летить у небо. Very easy. Look at this picture. Подивіться на цю картинку, подивіться на цю картинку. Everything will be all right. Never give up, dear Oleg. Все буде добре. Не падайте духом, Олег. Everything will be fine. А тепер літера О у відкритому складі. Літера О, як пишеться, як вимовляється в алфавіті, так вона і промовляється в словах. Для цього потрібно, ми бачимо, так? О, потім у нас приголосна, потім голосна. Дорогі Олег, дивіться, це відкритий склад. Тобто, читаємо так, як в алфавіті називається літера. Nose – ніс, rose – троянда. О, nose – ніс, rose – троянда. Читаємо віршик. This is my nose to feel a smell. This is a rose. It smells well. This is my nose to feel a smell. Це мій нос для того, щоб відчувати запах. This is a rose. Це роза. It smells well. Вона пахне чудово. А якщо склад закритий, Олег? Так само пам'ятаємо у літера A, літера I. То що тоді? Та читається O наша, просто як наша O. Dog. Тільки трішки може коротше навіть бути. Dog, clock. Dog, собака. Clock, годинник. My little dog is at the clock. It's time to walk with my pet dog. My little dog is at the clock. Мій маленький собака є біля годинника. It's time to walk with my pet dog. Це час для прогулянки з моїм улюбленим собачкою. А якщо біля літери O знаходиться літера Y, то тоді вона читається як оці два букви сполучення, як ой. Boy – хлопчик, toy – іграшка. Boy – хлопчик, toy – іграшка. This is a boy. He has a toy. A toy is joy for every boy. This is a boy. He has a toy. A toy is joy for every boy. Це хлопчик.
This is a boy. He has a toy. Він має іграшку. A toy is joy for every boy. Іграшка – це радість для кожного хлопчика. А от якщо ми бачимо double O, якщо ми бачимо дві O, то тоді вони читаються як звук U. Дуже просто. От побачили слово у будь-якій англомовній книзі double O, дві букви ідуть у нас O разом. Все ми розуміємо на автоматі вже, що це буде U звук. Cook – кухар. Book – книга. I am a cook. This is my book. I like to cook using this book. І так. I am a cook. A cook. Кухар. I am a cook. Я кухар. This is my book. Це моя книга. I like to cook using this book. Я люблю готувати, використовуючи цю книгу. Ну, проще простого, мій дорогий учень Олег. Boot, foot. Трішки може бути довший звук, але такий самий. Тут навіть складно сказати, яке є правило. Просто, ну, хто вже вивчає англійську мову, чує ці слова у розмові англомовних людей, то він розуміє, що буває, коли особливо там йде буква «ті», то може трішки бути довший цей звук. Але якщо ви скажете так само «кок», «бут», то не буде помилка. Абсолютно не буде в цій вимові, вас зрозуміють. «Бут», «фут». «Бут» – черевик, «фут» – ступня. «This is a boot for my left foot». «That is a boot for my right foot». This is a boot for my left foot. Це черевик для моєї лівої ступні. Навіть можна як ноги перекласти, але це не зовсім буде leg, нога повністю, там от частина foot, ступня. This is a boot for my left foot. Це черевик для моєї лівої ступні. That is a boot for my right foot. А цей черевик для моєї правої ступні. You – pupil – учень. You – так і читається переважно, якщо є відкритий склад. Або ж після you йде приголосна, потім голосна, або після you йде I літера. Тоді вона читається як you. Suit – suit – костюм. Pupil – pupil – учень. Suit – костюм. Who is on duty? I am on duty. I am a pupil and I have a suit. Who is on duty? I am on duty. Хто чергує? Хто черговий? Who is on duty today? Хто сьогодні черговий в цей день? Who is on duty? Хто черговий? I am on duty. Я черговий. I am a pupil. And I have a suit. I am a pupil and I have a suit. Я учень і я маю костюм. Якщо ж після літери U йдуть дві приголосні літери, це буде закритий склад, то тоді літера U читається як А. Папі, папі, цуценятко. Анде, анде, під. I have a little puppy. My puppy is my pet. My puppy is so funny. It sleeps under my bed. I have a little puppy. My puppy is my pet. My puppy is so funny. It sleeps under my bed. У мене є маленький цуцик. Маленький цуценятко. My puppy is my pet. Моє цуценятко – моя улюблена тваринка. My puppy is so funny. Мій цуцик такий кумедний. It sleeps under my bed. Він спить під моїм ліжком. Приголосні.
Тут уже, в принципі, все зрозуміло стає. До приголосних, Олег, ми перейдемо у другому нашому уроці. І почнемо тоді з літери B. B, потім буде C. Ми переходимо далі у цьому першому уроці. Easy English, легка англійська. Greetings, привітання. Тут чудово, що транскрипцію роблять нашими літерами. Вчимося вітатися один з одним. Hello, hello, привіт. How do you do? Доброго здоров'я, здравствуйте. Але ця фраза, Олег, щоб ви знали, вона рідко використовується у спілкуванні. Це фраза ділового спілкування, коли там іде якась конференція, прес-конференція. І там уже говорять How do you do? Доброго здоров'я, здравствуйте. Good morning. Доброго ранку. Good morning. Good day вони пропонують. Я сказав би good afternoon. Це після уже 12-ї години ранку. Там, припустимо, з 6-ї до 12-ї. Good morning. Доброго ранку. Там потім з 12-ї години десь до 4-ї, 5-ї, можливо, 6-ї. Good afternoon. І йде в нас. Доброго дня. Ну, good day, я кажу, що я дуже рідко таке бачу, щоб хтось це говорив. Це як побажання. Have a good day. Гарного дня. Good evening. Добрий вечір. Good evening. Good night. На добраніч. Доброї ночі. На добраніч, скажімо так, це sweet dreams. Sweet dreams, солодких снів. Ну, бачите, трішки теж вони спірні моменти пишуть. От, good night. Доброї ночі. Goodbye. Goodbye. До побачення. Politeness. Ввічливість. Thank you. Дякую. Thank you. Thanks. І ще говориться дякую. Thanks. Або thank you. Please. Будь ласка. Good morning. Good morning. Good morning, my doll. Good morning. Good morning. Good morning, you all. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, моя лялька. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку всім вам. Знайомство. Meeting. What is your name? What is your name? What's your name? Як тебе звуть? How old are you? How old are you? Скільки тобі вам років? How old are you? You взагалі мається на увазі ви. Тому що thy або thou не використовується в англійській мові розмовній, тобто ти напряму. Але у нас переклад ідеї розуміється як ти. Тобто насправді в англійській мові всіх називають на ви. What is your name? How are you? Як справи? How old are you? Скільки тобі років? My name is Oleg. Мене звати Олег. My name is Anne. Мене звуть Анна. I am a girl. Я дівчинка. I am a boy. Я хлопчик. I am a woman. Я жінка. I am a man. Я чоловік. I am 5. Мені 5 років. I am 34. Мені 34. And you can say. Ви можете сказати, Олег. I am 25. Мені 25. My name is Mike. My name is Lubomir. Oh, my name is Paul. My name is Pavel. I am a man. I am a boy. I'm 5'2". I'm 34'2". Rhyme. Віршик. Hello. Hello. What is your name? I'm John. That's my name. Це аналогічне ім'я Івану. John. Привіт-привіт, як тебе звати? Я Джон, це моє ім'я. Wild animals, дикі тварини. A fox, лисиця. A wolf, вовк. A bear, ведмідь. A hare, заєць. A giraffe, жираф. An elephant, слон. A crocodile, крокодил. A camel, верблюд.
A lion, лев. A tiger, тигр. A monkey, мавпа. Якщо слово, що означає назву істоти або не істоти, позначається з голосної, то замість частки «е», це артикль, неозначений, вживається частка «н». Щоб ви знали, в англійській мові це як символ однини, те, що тут це тварина, конкретно вона в однині знаходиться, і вона є. Якщо ми поставимо означений артикль, «The wolf is here!» «Вовк тут!» «The» буде означати, що тут ось цей саме конкретно вовк. Або «She's like a fox», вона як лисиця, припустимо, така «her behavior like a fox». Тобто «a fox» матиметься на увазі, що будь-яка з лисиць, просто як лисиця, як вид. «But she's doing like the fox Julia», вона робить так, як лисиця Джулія, припустимо, так? Ну, а така «the fox Julia», ну, можливо, це якась людина, яка от така лисяча поведінка. Розумієте? Там буде вже означений артикль. A mouse – миша. A rat – пацюк. A squirrel – білка. A hedgehog – їжак. A fish – риба. A snake – змія. A frog – жаба. A bird – пташка. A bat – кажан, летюча миша. A bee – бджола. A beetle – жук. Rhyme. I am a lion. Я лев. I am a bat. Я летюча. Я кажан, летюча миша. I am a tiger. Я тигр. I am a rat. Я пацюк. I am a lion. I am a bat. I am a tiger. I am a rat. Bat, rat. Ну, domestic animals. Ми до цих уже перейдемо у наступному нашому уроці номер 2. І закінчуючи перший урок, ми відкриваємо підручник. English through communication. Англійська через комунікацію. Це 1997 рік. Підручник для 6 класу середньої школи. Колектив авторів під керівництвом НК Скляренко. І я відкриваю зараз текст, який ми прочитаємо. The first term, перша чверть. The first, бачите, чому first читається? Тому що коли йде словосполучення I і R, то воно схоже на російське йо. Girl, first, трішки, або, ну, от, може ще бути, як знаєте, ця літера, да? Бачите, російська, йо, із двома крапками. Або українське, отак можемо позначити йо. The first. The first. Term, чверть. Теж, якщо іде буква І і Р, term. Теж схоже на йо, який йде звук, щоб ви знали. Перша чверть. The first term. Unit 1. Цикл перший, заняття такі, ну, такий, розділ перший, да? Holidays in space. Part 1. Канікули в космосі. Частина перша. Ну, бачите, тут переклад є. On board the spaceship Star. На борту космічного корабля Зірка. Captain. Капітан. Attention. Attention all members of the crew. You must gather in the central control room right now. Attention all members of the crew. До уваги всіх членів екіпажу. You must gather in the central control room right now. Усім зібратися разом
у контрольному відсіку. Негайно. Навігейтор. Навігатор. Good morning, Captain. What's wrong? Any problems? Доброго ранку, капітан. Що трапилося? Що не так? What's wrong? Якісь проблеми? Captain, we are in an extreme situation. Have a look. There are great meteorite streams on the right side bow of the ship. Ми в екстремальній ситуації. Гляньте на великі метеорні потоки з правого борту корабля. Paint, художник. Oh my! О, мій. Доктор. Really? Так, реально? Ви так гадаєте? Captain. The problem is that the nearest space station is 231,968,000 miles away. Проблема в тому, що найближча космічна станція перебуває на відстані 231,968,000 миль. Botanist. So, nobody will be able to help us. Отже, ніхто не зможе нам допомогти. Pilot. Exactly. Пілот, цілком правильно. Captain, what does the computer say? Що показує комп'ютер? Що говорить комп'ютер? Engineer. Інженер. Oh, Captain, the computer says there were no meteorites at all in the way of our spaceship. О, капітане, комп'ютер показує, що ніяких метеоритів взагалі не було на шляху нашого корабля. Captain, it's very strange. Це дуже дивно. Something has been damaged, I'm afraid. Боюсь, щось пошкоджено. Mechanic. It's impossible. Це неможливо, механік. It was me who checked everything in the morning. Я особисто перевіряв все зранку. I don't believe in miracles. Я не вірю в дива. Biologist, біолог. Neither do I. Я також не вірю. Fireman. Пожежник. But I do listen. А я вірю, послухайте. Botanist, ботанік. What a strange noise. Що за дивний шум? Doctor, which one do you mean? Який саме ви маєте на увазі? Botanist, don't you hear? It sounds like mice's pitter-patter. Хіба ви не чуєте? Це так звучить, наче миші шарудять. Journalist, журналіст. Oh dear, what are you talking about? It can be anything but mice. It can be anything but mice. О, дорогий, що ти говориш? Це може бути що завгодно, але не миші. Botanist, what do you hear then? Що ж тоді ти чуєш? Painter. The sound reminds me of dead leaves rustling in autumn. Цей звук нагадує мені шардіння опалого листя восени. It's so poetic. Це так поетично. Navigator. Strange poetic. What the use of guessing, I wonder. Дивно, поетично. А яка користь від гадання, я хотів би знати. There shouldn't be any outside sounds on board the ship. Ніяких сторонніх звуків не повинно бути на борту корабля. Journalist, however, some outside sounds are inside. Everybody heard them. Проте які сторонні звуки є всередині корабля? Усі чули їх. Cameraman. It might be a ghost. Можливо, це привид. Photographer. It would be funny to have a ghost on board. Було б кумедно мати привид на борту. Pilot. Fantastic. Фантастика. Captain. Joking apart.
Облиш жартувати. We are in trouble. Ми у небезпеці. Journalist. Don't trouble, trouble until trouble troubles you. Не буде лихо, ну, не буде проблему, допоки проблема не потурбує тебе. Don't trouble, trouble until trouble troubles you. Mechanic. I can't understand anything. Have a look at the display. Я нічого не розумію. Гляньте, ну, на дисплей. Some crazy things are happening. Щось божевільне коїться. Some figures are running over the display. На дисплеї з'являються якісь цифри. Navigator. 13, 169. Biologist. Oh my, I see some shapes instead of figures. О, мій, я бачу якісь зображення замість цифр. Доктор. They look like silver circles. Вони схожі на срібні кола. Something like Miss Mary Mac's silver buttons. Щось подібне на срібних гудзиків Miss Mary Mac. Do you remember? Miss Mary Mac all dressed in black with silver buttons all down her back. Міс Мері Мек, вдягнута усе чорне, із срібними гуциками уздовж спини. Cameraman. How can you mistake a white or black for a round silver button? Як ти можеш приймати, помилятися, як ти можеш приймати помилково біле яйце овальної форми, a white or black, for a round silver button, за круглий срібний гузик. Pilot, both of you are wrong. Ви обоє помиляєтеся. It's the square lilac frame of a mirror. Це квадратна рамка від дзеркала бускового кольору. Captain, I'd say it's a scarlet triangle. It looks like a tent. Я б сказав, що це пурпуровий трикутник, схожий на намет. Painter, how can you mistake a multicolored rainbow for a scarlet triangle? How can you mistake a multicolored rainbow for a scarlet triangle? Як ви можете приймати багатокольорну веселку за пурпуровий трикутник? It's so picture square. Вона така мальовнича. It's so picture square. I'd like to paint it. Я б хотів її намалювати. Captain. So much for that. Let's take the facts. Досить, давайте проаналізуємо факти. Давайте візьмемо факти, проаналізуємо їх, можна перекласти. Our gadgets aren't working properly. Our gadgets aren't working properly. Наші прилади працюють не так, як слід. I want to know the reason. Я хотів би знати причину. Доктор. Look at the display. Погляньте на дисплей. Space creature. SC. Космічне створіння. Hi, friends. Don't be afraid. I'm not a ghost. Привіт, друзі. Не бійтеся, я не привид. Cameraman. Who are you? Navigator. Where are you from? Botanist. What do you do? Хто ви, звідки ви, хто ви за фахом? Що ви робите? Journalist. What are you doing here? Що ви робите тут? What are you doing here? Engineer. How did you get here? Як ви сюди потрапили? SC. I am an astronaut from another planet. Я космонавт з іншої планети. Captain. Did you make all those sounds and shapes? Це ви видавали всі ці звуки та зображення? SC. Yes, it's me. Sorry. I've been playing some tricks on you. I wonder what children are doing on board the spaceship. Прибулець. Так, це я, вибачте. Я трошки розіграв вас. Мені цікаво,
що роблять діти на борту космічного корабля. Captain, we are young astronauts. Ми молоді юні космонавти. We are spending our holidays traveling in space. Проводимо канікули, мандруючи у космосі. CS. SC. Space creature. Yes? Прибулець, називаємо так. I see. Я розумію. Pilot. Can you come out of the display and join us? Ви можете вийти з дисплея та приєднатися до нас? SC. No problem. I can become any shape I want. Я можу, нема проблем, я можу прийняти будь-який образ. For your sake, I'll be a boy. Для вас я стану хлопчиком. Journalist. Then we'll call you Shapey. Тоді ми назвемо тебе Shapey. Прибулець. SC. Space creature. Shapey? Not bad. Can I ask you some questions? Shapey непогано. Можна задати вам декілька питань. Navigator. Certainly you can. Звичайно, ти можеш. Shapey. What planet are you from? З якої ви планети? Pilot. From a beautiful planet which is called Earth. З чудової планети, яка називається Земля. Earth. Shapey. Are you all from the same country? Ви всі з однієї країни? Painter. Not quite. There are a lot of different countries on Earth. Не зовсім, на Землі багато різних країн. Captain. The navigator. The pilot. The painter. The engineer. The biologist. The photographer. The doctor and I are from Ukraine. Штурман, лоцман, художник, інженер, біолог, фотограф, лікар та я з України. Five of us. Five of us are Ukrainians. П'ятеро з нас українці. Three are Russians. Троє росіяни. Ukraine is a multinational state. Україна є багатонаціональна держава. Cameraman. The mechanic. The journalist. The botanist. The fireman. And I are from Great Britain. Механік, журналіст, ботанік, пожежник. Я з Великобританії. Mechanic. Let me introduce myself. Дозвольте мені відрекомендуватися. My name is Vincent Cranes. Мене звуть Vincent Cranes. I am from Wales. Я з Уельсу. I'm Welsh. I come from Swansea. Я веліт з міста Суонсі. Swansea. Journalist. I'm Emily Simon. Я Емілі Саймон. I'm from Brighton, England. Я з Брайтона, Англія. I'm English. Я англійка. Cameraman. I'm English too. Я теж англієць. My name is Arthur Marshall. Моє ім'я Артур Маршал. I come from Newcastle. Я родом з Ньюкасла. Botanist. And I'm from Scotland. Aberdeen. А я з Шотландії, з Абердіна. My name is Aileen McQueen. Aileen McQueen. Мене звуть Aileen McQueen. I am Scottish. Я шотландка. Fireman. I live in Northern Ireland. Я живу в Північній Ірландії. I am Irish. Я ірландець. I am from Londonderry. Londonderry. Я з Лондондері. My name is Derek Carey. Моє ім'я Дерек Керрі. Shapey. Sorry for my interrupting you. Вибачте, що перериваю вас. You've told me you are from Great Britain, but you named your different countries and nationalities. Ви сказали мені, що ви всі з Великобританії, але назвали чотири різні країни. Four different countries, чотири різні країни і національності. I can't follow you. Я не можу зрозуміти вас. Cameraman. As a matter of fact, there are four countries which form
The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. The UK for short. Власне кажучи, існують чотири країни, які входять до складу Сполученого Королівства, Великобританії та Північної Ірландії, скорочено UK. The UK, SK. The UK for short. The citizens living in the UK call themselves British. Громадяни, що живуть у Великобританії, називаються британцями. Captain, you see, you are a multinational crew. Бачите, наш екіпаж багатонаціональний. And you are welcome to be a member too. І ми запрошуємо тебе теж стати членом екіпажу. Shapy, I'd like that very much. Мені б дуже цього хотілося. I even know your favorite song about little travelers. Я навіть знаю вашу улюблену пісню про маленьких мандрівників. Train whistle blowing makes a sleepy noise. Underneath their blankets go all the girls and boys. Heading from the station out along the bay, all bound for morning town, many miles away. Maybe it is raining where our train will ride. All the little travelers are warm and snug inside. Свисток паровоза звучить як колискове, усі дівчатка і хлопчики сплять під своїми ковдрами, погойдуючись мчать вагони уздовж затоки у напрямі до Морнінгтауна, до якого ще багато миль. Можливо, там, далеко, куди прямує наш поїзд, іде дощ. Але усім маленьким мандрівникам тепло і затишно під його дахом. A warm and snug inside. Photographer, great, чудово, captain. What do you want to do on board the ship, Shapy? Що б ти хотів робити на борту корабля, Shapy? Would you like to be a fireman, a pilot, a photographer or a cook? Ти хотів би стати пожежником, лоцманом, фотографом чи кухарем? Shapy, a cook? It's up to me. Кухарем? Мені це підходить. To be frank, cooking is my hobby. Відверто кажучи, куховарство – моє хобі. Engineer. By the way, it's high time to have dinner. Між іншим, уже час обідати. Everybody is invited to the dining room. Усі запрошуються до їдальні. Captain, see you here after dinner. Зустрінемося тут після обіду. Дорогі Олег, dear Олег, believe in yourself, вірте в себе. You can speak English good. Ви можете гарно розмовляти англійською мовою. But you must learn English every day. Але ви повинні вчити англійську мову щодня. Для того, щоб читати англомовні тексти більш-менш коректно і без помилок, навіть коли у вас є акцент, то у мене теж my pronunciation is not perfect. Моя вимова не ідеальна. I need more practice. Мені потрібно більше практики. Але за цих уже фактично 7 років, що я вивчаю англійську мову, я навчився читати більш-менш без помилок. І хоча б не всі слова, але частину слів розуміти, таким чином, уже з контексту те чи інше прочитане, я можу зрозуміти та перекласти, що ж там мається на увазі. Вивчайте англійську мову щодня. Дивіться англомовні фільми. Я, наприклад, майже не дивлюся взагалі російськомовні фільми, чи там україномовні дуже рідко я дивлюся. Переважно це англомовні фільми, дуже різні. Їх у мене багато, цих англомовних фільмів. Я коли лягаю спати, то я вмикаю якийсь один із фільмів, наприклад, так. От, і потім цей фільм уже автоматично, він у мене починає транслюватися. От, зараз я візьму, наприклад, ось, покажу вам. Ось, дивіться, це які в мене папочки. Buffy the Vampire Slayer. Багів-нищувачка вампірів. Charmed. Зачаровані.
Conan the Adventurer. Конан – авантюрист. Constantine – City of Demons. Константин – місто демонів. Don't Breathe 2 – не дихай 2. Dune. Дюна. Ghostbusters Afterlife 2021. Мисливці за приводами після життя. Так, це Прометей, Прометеус. Movie 1. Це фільм один, папочка відкриває. Тут аж бачите багато різних фільмів іде вже. Наприклад, Rose Red. От я вмикаю. Сітіл 1991. Містер Болінджер. Perhaps suggest you stop by to pose your question. Ну, от і я вже слухаю, так? От слухаю, дивлюся, або, наприклад, Underworld. І... Burn the bodies! Marcus! Stay with me! His name again. Underworld 2. What is thy will? My lord. What is thy will? Тобто, thy will мається на увазі, яка твоя, на ти називає, не you are, thy will, яка твоя воля, мій господарю. Imprisonment. For all time, far from your ув'язнення на весь час, геть від тебе, далеко від тебе. І вже починається фільм, так? For six centuries I was a loyal soldier of the Empire clan. But I was betrayed! Але мене зрадили. Отже, бачите, ми можемо так дивитися вивчення англійської мови. Значить, далі. Ну, вже загально відоме там Resident Evil, так? Скільки разів я передивляюся цей фільм. Особливо перша частина мені дуже подобається. Ну, надіюся, мене не забанять за порушення авторських прав. Resident Evil. От, і де починається, ну, от... Ага, вже воно. От воно. Confidential report, конфіденційний звіт. At the beginning of the 21st century, the Umbrella Corporation had become the largest commercial entity in the United States. 9 or 10 even homes contain its products. Its political and financial influence is felt everywhere. In public, it is the world leading supplier of computer technology, medical products and health care. І от ви можете скачувати англомовні фільми і дивитися, і пробувати, буває помилки йдуть, звичайно, як і в мене, так, йдуть помилки, з помилками ми говоримо, щось виходить так швидко говорити, як вони говорять, щось у нас не виходить, так, але ми практикуємо таким чином нашу англійську мову, от, і... Звичайно, ми беремо фільми з субтитрами, наприклад, так, англомовними, і вже тоді от за цими субтитрами ми можемо розмовляти і повторювати, дивлячись на текст той, який вимовляють, який говорять ті чи інші англомовні герої. І, звичайно, в першу чергу я вам раджу обов'язково от брати і обов'язково саме англомовні ці фільми
дивитися, ну, максимально, скажімо так. Так, от пропустимо, да? Я вам зараз покажу вже на завершення. Так. Так, зараз. Подивіться, от іде. Наприклад. Declassify. A year ago, we discovered middle of the station. No signal of any kind could get through it. Problems not came back. The seventh sent a special walk. A mission was to get too close to the zone and find the nature of the planet. And no one came back alive. Ніхто не повернувся живим. Ну от, бачите, наскільки непросто нашому мозку адаптуватися до цієї спонтанної мови. Але коли ви дивитеся фільми все більше і більше, то поступово ваш мозок адаптується. Коли спите, вмикаєте англомовні фільми, хай там хоч раз, припустимо, фільм цей пройде. Як іще можна? Англомовну книгу. Чи якісь англомовні такі тексти, носіїв саме, американські чи англійські носії. От вмикайте на телефон, я коли нема можливості ноутбук, то я телефон мобільний, плеєр включив, наушники в мене в ушах знаходяться. Я засинаю і я сплю, а англомовний текст звучить у мене в ушах. І пам'ятайте головний девіз. Not day without English. Не дня без англійської мови. Олег, все буде добре, на цьому я закінчую. Перший наш урок. Everything will be alright. See you. Best regards, your English teacher. Любомир Богоявленський.